Вітаю! Сьогодні хочу показати вам адвент-календар від Essie. Essie – це бренд, який робить лаки для нігтів. Я купила адвент, і адвент цього року він вийшов у двох формах. Перша форма – це така класична форма, як чотирьохкутник. Такий, ну, звичайний адвент. З такими вікнами, що ви так відкриваєте, і там лак за вікошком. Або це те, що я купила. Я купила таку величезну цукерку. Це цукерка отака по типу як Candy Cane. Ото знаєте, така велика. Ось вона так ось відкривається і вже все. Вже двері у мене не зачинюються. Ну, коротше, тут 24 отакі коробці, і у кожній коробці по одному лаку. І коли ви, наприклад, звідсіля ви один номер взяли, і звідсіля ви взяли другий номер, то сходять зверху третій та четвертий номер. Як бачите, на мені вже є ці... Ще хочу сказати, що цей календар, він дуже класно пахне. Він пахне так, знаєте, різдвово. Оці спеції різдвяні. Як ви бачите, у мене на мені вже є оці лаки. Тобто я навіть не буду намагатися і робити вигляд, що я ніколи цих лаків не бачила. Ні, це вже третє відео, що я роблю, бо ви ж знаєте, що я роблю відео на чотирьох мовах. І я вже все бачила, вже все тестувала. І ще хочу сказати, що тут ще була така штука надіта на оцю цукерку. Тут було написано, що у нас у календарі є класичні лаки, тобто лаки нормального розміру. Потім у нас є лаки такі маленькі по 5 мл. Потім у нас є лак Gel Couture, тобто гелєві лаки. І потім у нас ще є два інших типа. Це лак з спецефектами і ще лак, ну це не лаки, це технічно лаки, які нам допомагають доглядати за нігтями. Ну, і не тільки лаки. Ось так. Коротше, давайте будемо розпочинати, бо дуже тут багато. У нас 24 кольори. Так, номер 01. І я всі номера залишу внизу, щоб ви можете розкрити інфобокси, там все буде. Номер перший, він називається у нас Tuck It In My Tux. Це ось такий білий колір. Ось він такий. Я можу сказати, що я не дуже задоволена. Ну, коли я вам буду розповідати про цей адвент, ви просто маєте на увазі, що це мої персональні ідеї. І це те, як і які кольори я сама люблю на своїх нігтях. Тобто я розумію, що може для когось оцей білий це те просто, що потрібно. Я це розумію та поважаю. Номер 2, і це у нас перший такий лак для догляду за нігтями. Ну, догляду. Це у нас база. Це у нас база 5 мл. Як на мене, непогано. Номер 3. В номері 3 у нас такий дуже класний зелений відтінок. І називається він Win Me Over. Win Me Over. І це ось тут він у мене на нігтях. Дуже класний. Номер 4. У нас отакий Ladylike. І цей колір, він був у адвенті того року, і він був саме у такому розмірі, і я його закінчила, бо він дуже класний. Він може здаватися, що він, ну, так собі,
що нічого там такого в ньому немає, але він дуже класно та дуже елегантно на ногтях виглядає. Тому я раджу вам от на цей колір звернути увагу. Номер 5, і це той номер, який мені не дуже подобається, це ось цей. І я не буду опускати інші пальці, щоб не показувати вам те, що не потрібно. І він називається Around the Band. Тобто, чим мені не дуже подобається цей колір? Це такий, знаєте, це такий персик, трішечки тут є рожевого, трішечки є такого помаранчевого навіть, і дуже багато білого, дуже багато білого. Мені не дуже подобаються такі розбілені лаки, але, ну, я б краще, якщо б вони, наприклад, зробили великий розмір отакого зеленого, чим отакого. Але я ж кажу, це мій смак. Може для когось, хтось побачить цей колір, скаже, я такий хочу лак. Тобто, це все може бути. Номер 6. І цей номер, я дуже задоволена тим, що у нас є такий лак. Це матове покриття для нігтів. І ви пам'ятаєте, це був, мабуть, рік 2009. Була просто мода на оці матові лаки, і дуже було складно знайти оці матові лаки у Фінляндії. Не матові лаки, а оці матові покриття. І можна було купити матові лаки, наприклад, у мене був матовий зелений такий, знаєте, синій був такий, а потім OPI зробив оце матове покриття, я була така задоволена, я його купила, я була просто на сьомому небі, що я тепер можу зробити будь-який лак матовим. Так що я задоволена тим, що вони дали нам ось такий ось повний розмір, бо зараз знову матові лаки, вони дуже популярні. Номер 7, і це у нас отакий чорний лак, і це називається він Licorice. Що можу сказати про чорні лаки? Я взагалі не дуже чорні лаки люблю, бо я люблю, знаєте, наприклад, дуже-дуже темно-зелений, але і він здається, що він чорний, а ви так дивитесь, та ні, він такий темно-зелений, або дуже-дуже темний червоний, або вішневий, або синій, темний синій. Але, знаєте, іноді чорним теж хочеться намазатися. Я не знаю, як у вас, у мене іноді буває. Але якщо серед, наприклад, чорного та майже чорного такий дуже темно-червоний, я оберу завжди червоний. Номер 8 – це той номер, який мене не дуже порадував. Це отака невеличка версія, це штука для зняття лаку з нігтів, і вони її кладуть кожен рік. Тобто, як на мене, могли б покласти щось і побільше, але я розумію, що якщо ви кудись там їдете на 2-3 дні, то оцього розміру вам достатньо. Оце дуже класний лак, який називається Ripple Reflect. Дуже класний такий синій, але він не дуже такий. Він синій, але трішечки тут є і трішечки є і білого. Ну, класний лак, дуже-дуже класний. Я, до речі, дуже люблю сині лаки на нігтях. І червоні. Далі. І сірі. Та я всі люблю. Ось такий є у нас лак. Номер у нас 10. І це у нас лак Wicked. Оце саме про це я і говорила. Що він такий, знаєте, це не чорний лак. Це такий дуже-дуже темний червоний. Ну, принаймні, тут мені видно, що це червоний. На нігтях, якщо, наприклад, вночі, то може і не дуже було видно. Номер 11 у нас отака штука, що це у нас таке?
Це у нас stay longer, топ-код. Це у нас топове покриття для нігтів 5 мл. Номер 12 у нас отакий лак, і називається він Pencil Me In. І у мене він на мені ось тут. Ось цей він такий. Це така фуксія. Якби так повернути, щоб не вивернути руку собі, щоб вам добре це показати, не знаю. Далі, номер 13. Номер 13 мені дуже сподобався, дуже-дуже. Він називається Check Your Baggage. І це, знаєте, він не просто жовтий. Це не просто жовтий колір. Це такий жовтий, який, як на мене, є трішечки тут. Як воно? Як ця приправа називається? Кретінізмус у мене, знаєте, сенап. Сінап? Ну, коротше, як воно називається, люди? Оте, що, знаєте, на сосиски у Німеччині накладують. О, зовсім не можу запам'ятати цей. Коротше, ви зрозуміли. Він дуже класний. Він не просто жовтий. Тут, як на мене, є ще трішечки такого незеленого. Тут нема зеленого. Але це не чистий жовтий колір. Це такий трішечки такий забруднений жовтий. Колір дуже-дуже класний. Не горчиця. Горчиця, люди. Ось так. Як на мене, він дуже схожий на. І, ну, горчиця, вона ж буває різна по кольору. Оце така вона теж іноді буває. Так ось дуже класний колір. І що хочу ще сказати, що немає такого враження, що ви забрали цей лак у своєї, я там не знаю, у дитини чи у сестри. У меншої. Ні, це не таке враження, що це якийсь там дитячий колір. Номер 14 це отакий колір, який називається Suits You Swell. У мене його немає на мені. Дуже такий нічого. Класний колір. Потім у нас така олійка. У нас олійка для нігтів. Якщо ви не використовуєте олійку для нігтів, то я вам раджу розпочати це робити. Навіть там один-два рази на день це ніколи не буде зайвим, і нігті завжди будуть класні. Номер 16. Оцей лак, я його дуже обожнюю. Я його обожнюю просто. І цей лак у мене він був у повному розмірі. Тобто велика пляшечка у мене цього лака була. Це лак, який називається Bikini Sotini. Тобто я настільки люблю сині кольори на нігтях, що я просто цю всю пляшку я її закінчила. Він дуже-дуже класний. Я зроблю вам ось таке, знаєте, порівняннячко з цим, і ви бачите, що вони різні. Я впевнена, що якщо мене якийсь там чоловік дивиться, він каже, та де ж вони різні? Ні, ну вони різні люди. Вони прям такі різні. Це дуже класний, класний, класний. Мій самий улюблений синій колір від Есі. Далі, номер 17, і це називається Gossip and Spill. І це такий ось колір. Ось він на мені. Він такий, знаєте, металевий, якийсь такий трішечки рожевий. Трішечки тут є такого рожевого, потім такий червоний, але все таке металеве, бургунді, щось таке. Ну, непоганий, але я не дуже люблю такі відтінки. Номер 18. І я знаю, що це один з бестселерів бренду, тому я дуже рада, що вони його поклали сюди, саме цей колір. Але для мене я не люблю такі кольори. Це отакий колір у номері 18, і це у нас Fairy Tailor.
Для того, щоб вам був, у вас був отакий колір на нігтях, вам потрібно зробити 3, а то й 4 рази накрасити. Я не дуже люблю такі пастельні нігті, такі світлі. Я люблю, щоб був колір. А я вам ще не сказала, я так думаю, що я не сказала. Бо знаєте, коли це вже не перше відео, я вже трішки розгубляю, що я вже казала і на якій я вже це мові казала. Коротше, всі лаки зроблені в 2 шара. Він класний. Сама формула тут класна, але сам колір для мене, я не дуже люблю такі. Інший колір, і цей, він мені дуже сподобався. І цей, він нас називається Freely Lilies. Це дуже класний помаранчевий колір. Для мене це не просто такий, знаєте, помаранчевий колір, як гарбуз. Це такий трішечки забруднений помаранчевий колір. Забруднений він саме таким сірим трішки. І він дуже класно, ось він, ось тут отой жовтий, а тут ось цей гарбуз. Він дуже класно на нігтях. І ви знаєте, мені здається, що він дуже елегантний на нігтях, бо він не помаранчевий, він такий трішки забруднений, він такий трішки більш темний, і це його робить більш таким навіть, знаєте, що з ним можна навіть у якусь там офіційну, по якихось там офіційних ділах піти, чи справах, чи навіть на роботу, бо немає такого враження, що це такий, знаєте, оранж-оранж у нас такий, помиранець дуже яскравий, дуже класний колір, мені дуже сподобалось. Номер 20 – це оцей колір, що на мені отут, і називається він Silver Play. Ось він так виглядає, ось він тут. Дуже класний, він такий лілово, трішечки такий рожевий, лілово-рожевий, дуже багатошимерний, класний такий, на свята, супер. 21 номер, це у нас така пляшечка 5 мл, це у нас укріплювач для нігтів. Я взагалі ніколи не користуюся укріплювачем для нігтів іншими брендами. Я користуюся лише одним брендом, це Trind. Trind – це бренд з Голландії, і мені він дуже подобається. Я вже 23 роки їм користуюся, він класний. Але я думаю, що потрібно спробувати і цей теж. Далі, номер 22, дуже класний 22, ось він у мене тут, зелений, і називається він Off Tropic, дуже-дуже класний. Я вам хочу сказати, що як на мене, як я люблю нігті красити, фарбувати, ліпше оцей був би в такому розмірі, а оце цей у такому, тобто навпаки. Але, ну, знаєте, що є, то є. Номер 23 – це червоний. Це один з моїх найулюбленіших червоних кольорів взагалі. Цей відтінок називається Fifth Avenue. І це один з кольорів, які зроблені для американського ринку. Дуже-дуже класний колір, і у мене він був у повному розмірі, я його теж закінчила. Тобто я закінчила цілих 2 флакона повнорозмірних. Оце цей і оце цей. Оцей червоний, він просто суперовий, я вам його дуже раджу. І останній у нас колір, останній у нас день, 24-й, це отакий колір, який називається Iced Out FX. Тобто це такий лак, знаєте, лак-ефекти різнокольорові. Це такий білий лак, і він робиться то рожевим, то таким фіолетовим трішки. Оце такий. Ну, такий, знаєте, як перлина. Як класична така перлина.
Ось отакий тут щось таке. Гра світла і кольору. Отут у нас є. Я не дуже люблю такі лаки. Знаєте чому? Тому що цей лак, його необхідно на якийсь інший лак красити. А я люблю просто взяв нігті накрасив два слої лаком і все. Я оце, знаєте, я це не дуже. Але непоганий лак. Треба його, може, спробувати самостійно. Так, що хочу сказати, що мені цей календар дуже сподобався. Так, тут було, наприклад, оці два лаки, які б я хотіла, щоб вони навпаки, вони щоб то були у маленьких розмірах, а щось інше у великих. Але я можу сказати, що навіть так це дуже-дуже непогано. Залежить від того, де ви мешкаєте, цей календар можна купити від 44 євро, це саме менша ціна, що я бачила, до 95 євро. Тобто різниця велика. І форма теж. Просто тут, де його будете купувати, від того і залежить, яка буде у вас форма. Але те, що всередині, це те одне і те ж саме. Я зробила свої підрахуночки, і я його за тою ціною, за якою я його купила за знижками. І мені виходить, що кожен оце маленьке таке, воно кожне коштує 2 євро і 5 центів, що дуже-дуже непогано, як на мене. Напишіть мені, будь ласка, чи сподобався вам цей календар, чи ви любите лаки для нігтів, чи ви робите, наприклад, покриття. Розповідайте, давайте про лаки, бо я лаки обожнюю. Лаки – це те, що я їх міняю іноді навіть кожен день, як там. Бо це для мене дуже-дуже швидко я це роблю, бо я це роблю вже дуже багато років, і накрасити нігті – це для мене, ну, так. Ладно, я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Дякую вам за ваш час і побачимось в наступному відео. Цьомки!